будемо захищати наш український бізнес. Для нас це дуже важливо. Ну, але і українському бізнесу треба знати, що ми вас захищаємо, так що і ви нас, будь ласка, підтримуєте і захищаєте. Тільки разом можна зробити щось подібне, що роблять тут. Дай Бог, щоб дійсно у нас вийшло побудувати сильну державу. Вона у нас прекрасна вже є, залишається побудувати сильну. Тільки з сильною економікою можливо це зробити. Наша група працювала від держави. Хочу сказати від себе, що у нас, мені здається, принаймні, сільському господарству ставлена задача спільна в оборонному і в технології.